Незрозуміла і водночас обурлива ситуація сталася на Житомирщині. Там, уявіть, з 2016 року розшукували небезпечного злочинця, який в притул розстріляв підприємця. Щоб вийти на слід та затримати небезпечного злодія, правоохоронці добряче готувались. Провели чимало роботи і врешті-решт підозрюваного упіймали. А далі почалися просто таки незрозумілі речі. Суд ніяк не може обрати запобіжний захід, а через таку колізію, через певний час підозрюваного у тяжкому злочині можуть просто-напросто відпустити на волю. До Житомирського суду під'їжджає машина із тонованими вікнами. Під біле рученята одразу кілька озброєних силовиків ведуть чоловіка у кайданках. Це може бути небезпечний злочинець, адже в поліції підозрюють. У травні 2016 року він в кафе в притул розстріляв підприємця. Правоохоронці кажуть, аби його затримати, назбирали чимало доказів. Заочно оголосили підозру і заочно обрали міру запобіжного заходу – тримання у СІЗО. Одним словом, витратили чимало зусиль. В подальшому особа була оголошена у міжнародний розшук, оскільки він не є громадянином України і була інформація про його перебування поза межами нашої держави. Врешті-решт зловмисника днями затримали в обласному центрі, але правоохоронці видихнути з полегшенням не змогли. Кажуть, зіштовхнулися із недосконалістю судової системи. За словами представників порядку, саме суд не знайшов можливості оголосити запобіжний захід підозрюваному. Адже в стіни Феміди його привозили двічі. Перший раз засідання не відбулося, бо адвокати попросили для свого підзахисного перекладача. Потім полісмени з підозрюваним приїхали наступного дня. Кажуть, квапилися, бо ось-ось мав закінчитися термін затримання підозрюваного. Якщо йому не оберуть міру запобіжного заходу, він просто зможе опинитися на свободі. А це напряму може загрожувати жителям всієї області. На місці немає жодного судді, а для оголошення такого рішення необхідно трійка суддів. Тобто, фактично, ми маємо прецедент, коли особа підозрювана у вбивстві через судові неузгодженості в організації роботи може опинитися знову ж таки на волі і знову ж таки залишитись непокараною за вчинення вбивства, якщо це буде, звісно, доведено під час судових подальших розглядів. На перший погляд, все зрозуміло. У всьому винні судді. Через них вулицями міста міг розгулювати небезпечний зловмисник. І вся кропітка робота полісменів могла зійти на нівець. Втім, це була версія поліції. Судді ж своя правда. Представники Богунського районного суду обурюються. Їх ніхто не попередив, що зловмисника затримали. Через це під час розгляду справи не було й перекладача. 3 лютого був вихідний день. Ніхто й не домовлявся на розгляд про розгляд даного питання на 3 лютого. Я не знаю, чому вони самі самовільно прийшли, привели, доставили його до суду, так як не планувався взагалі розгляд даного питання. На перший погляд ситуація комічна. Одні приїхали до суду і нікого не застали на місці, інші і не збиралися виходити на роботу, бо це вихідний день. А про такий собі форс-мажор суддів ніхто не попереджав. Втім, не до сміху деяким експертам. Кажуть, це серйозне недопрацювання або слідчих, або прокурорів. Перекладати свою провину на суд – це не досить коректно, тому що насправді у поліції є 72 години, чи у того органу досудового слідства, який затримав особу, для того, щоб підготувати відповідні документи і передати до суду, щоб оголосити підозру, оголосити запобіжний захід. А якщо поліція це не зробила, то, звичайно, і суд це також за них сам особисто підготувати документи не може. Експерти кажуть, це справа квіточки. Є й такі випадки, коли слухання могли тягнутися роками. Так майже 3 роки не могли поставити крапку у справі Володимира Гушана. Чоловіка звинувачували у груповому розбійному нападі. І всі роки прокуратура і судді не могли вирішити, винен він чи ні. Весь цей час він сидів під вартою. За 3 роки чоловік встиг захворіти на цукровий діабет. Справа затягувалася, мінялися прокурори. Всі просили, аби їм дали час ознайомитися з матеріалами. Одного разу не втримався навіть і суддя. Ми дійсно зі збираємося. Прокурорів, мабуть, вже 6 помінялось. Це вже 9. 9. 9 прокурорів помінялось за все время судебного розбирательства. Такі все время приходять прокурори, які просять відложити діло, розглядання діла, не предоставляють свідчення, не дають суду можливості закінчити діло.
Однак казати, що у цьому конфлікті між Бермудським трикутником правосуддя, правоохоронцями, прокурорами та суддями винні лише поліцейські, теж не можна. Так деякі адвокати зазначають, іноді справи можуть затягуватися, а то й взагалі розсипатися не через поліцейських, а через суддів. У цих суддів ще є навантаження. Вони тільки можуть призначити справу на той день, коли вони можуть усі. У зв'язку з цим, звісно, погіршується. Не з'являється адвокат, переноситься судовий розгляд. У зв'язку от саме на сьогоднішній день з браком часу, з браком кадрів судових органів, саме професійних суддів, у нас справи відкладаються на досить тривалий термін. Хто винний у ситуації Житомира, питання відкрите. Адже, як це завжди буває у конфліктах, у кожної сторін своя позиція. Найстрашніше те, що через подібні ігри у кішки-мишки можуть страждати звичайні люди, які ще офіційно не злочинці, але змушені стати заручником затягування справи і роками чекати на вирок суду. Утім, а далі є ще одна сторона. Через те, що полісмени та судді не можуть знайти спільну мову, на свободі тим часом може опинитися людина, яка нехай і підозрюється, але у страшному вбивстві. Такі неузгодженості зазвичай сприяють порушення прав людини. І це відбувається дедалі частіше. І адвокати фіксують ці порушення, формальне порушення кримінального провадження, повторне взяття під варту і так далі, тому подобне. Тільки тому, що орган досудового розслідування не зміг належно виконати свої функції. Банально вивчити закон на зубовки і його дотримуватися. Ну і не буде ніяких проблем. Тому що є реальний механізм, просто його виконувати і все, не носитись з постановами, з клопотаннями до зручного судді. Подавайте їх в загальному порядку, як це роблять адвокати. От, а не носіться, не той суддя сьогодні черговий, значить, ми його назад понесли, потім щось вихідний день, що ви там забули вихідний день в суді. Подайте через канцелярію, суддя зобов'язаний буде розглянути, якщо навіть на вихідний день випаде. Але канцелярію вихідний день не працює. І авторозподіл вихідний день не працює. Тому судді просто не могли фізично розглянути вихідні справи, якщо надійшло тільки щойно до суду це клопотання.